насыщаешь, тешить журботное сердце, лечить раны души. Виталий Бог, дякую, що ти в мені ясно, дякую, що ми твоїх Бог, дякую, що ти так вирішив нас підривка і знушив. Даруй Бог, ти небо для нас освітляєш, і все, чим ти нас насичаєш, тешить журботное сердце, лечить раны души. Першая пілігримка Спільської дієцезії з Бреста праз Барановича у Буцлав. Щиро вітає айцакусташа гэтага святого места. І з даром удячності Богу за 25 год выслуханых молитваў. Гэта новое, молодшее поколение пілігримаў, якія крочылі 9 дзён з Баранович. У таким подарунку ад нас прынясе воты, якія былі ва ўсіх касцёлах праз шлях наш. І з просьбою змяшчэння гэтых вотаў каля абраза Маці Божай звяртаемся. Гэтыя самыя маленькія мы заберем у свой санктуары Маці Божай Фацімскай. Гэтую вялікую мы пакідаем вам.
Похвалений Ісус Христос. Все літа ще ні одна пілігримка не приходила так, як ви приходите. 16 червня з Бреста до Буцлава більше за 500 кілометрів. Ви принесли сюди не тільки гэтую пам'ятку, ви принесли сюди своє серце. Ведь не светили ни солнца, ни месяц на землю. Светили церкви Твоей и осветляли душу. Коли б не светили ни солнца, ни месяц на землю. Как всегда, традиционно, со всеми флагами, с крестом, без колоночек, мы выходим на святую имшу. Да, то есть, чтобы этой имшой, на имшу прийти как одна большая семья. Помните о том, что для Бога и перед Богом вы самые лучшие. От вас зависит, будете вы слушать Его или других людей. Давайте на фотографию. Этот уголок. Туда, вы же не улезете. Mój Bóg chcę chwalić, Tobie swoim życiem służyć i aby wciąż swoją chwałą dla mostu świecą. Tobie swoim życiem służyć i aby przed swoją chwałą dla mostu świecą. Mój Bóg chcę śpiewać, Tobie всім серцем вивище, і обіще твою славу для мосту світу. Ти Бога твій, так було завсюди, ти Бога твій, так всюди буде так. Ти лампа, що згорає всі народи, місто твоє, я перемоги стяг. Ти, Господь мой, так було завсюди. Ты, Господь, можно все и будет так. Сколько что вчера и все народы, место твое я перемолился. Тебе, мой Бог, хочу хвалить. А ты наша. Да.